за ініціативою прокуратури області в минулого року призупинено функціонування 5 ізоляторів тимчасового тримання. Це переважно ті ізолятори, де умови тримання громадян не відповідали нормам чинного законодавства і міжнародних стандартів, а основною їх причиною те, що ці ізолятори перебували в напівпідвальних і підвальних приміщеннях. Переважно більшість ізоляторів тимчасового тримання в області виявлено брудну білизну та брилизна, яка прийшла в негодність і тривалий час вона перебувала в експлуатації, хоча встановлений законодавством їх термін нормативними правовими документами не більше 2 років. У минулому році на фінансування, пов'язані з галузі медицини в органів внутрішніх справ, жодної копійки не було виділено. В цілому на органів справ, тобто на дотримання конституційних прав осіб, які перебували в місцях та установах.